дуже приємно, коли ну, людина або дитина робить якийсь успіх. Я щаслива. Ну, справді, це зігріває. Лінчак Дісюшка – волонтерка Оленів Святого Миколая. Тут у адаптійно-культурному центрі щопонеділка проводить безкоштовні заняття з творчості для дітей. Дай тобі ножика дам білого, а ті ножики. Ага, спасіба. От, ми шукаємо, у чому дитина може бути сильною. І саме це розпочинаємо розвивати в цій дитині. На заняття до дітюшки приходять і діти з особливостями у розвитку. Вони малюють фарбами, ліплять з пластиліну. Щоразу заняття не заплановане, воно таке, яким його хоче дитина. Для мене сонячні діти мають якісь свої особливості, і мені було дуже важко робити з ними Петриківку. Я знаю, що вони дуже емпатичні. От дитинка може щось там таке робити, щось там перебирати, але вона все відчуває, вона все чує і дуже там всередині себе дуже сильно реагує на це. Лінчик провела вже більше 5000 занять петриківського розпису. Каже, сонячним дітям нелегко їх опановувати. Знахідкою для волонтерки стала Даша. І тут Даша таке от демонструє. Я справді в Дашу вірю, це правда, оце правда така. Тимура батьки привели торік. Від початку хлопцю було складно спілкуватися з іншими дітьми. Зараз Тимур товаришує з усіма у групі. Ти знаєш, у мене просто більше всього виходить. Там катув на облачки. Хлопчик теж сонячний. От, він з таким захопленням це фарбував валиком, що взагалі ми стільки встигли нафарбувати полосочок. Воно дуже гарно, тому що завжди на фронті дитячі роботи сприймають з великим захватом. До Дня Святого Валентина діти разом з Лінчик зробили 200 сердечок та відправили українським бійцям. На передову це через волонтерів. Ми ніколи не питаємо, куди вони везуть. Вони тільки привозять або фотки рук з цими сердечками, або ну, звичайно, обличчя закривають. Це потрібно. Це потрібно для безпеки. Позитив та саморозвиток – головне спрямування занять з Лінчик Дісюшкою. Бо, по-перше, мені важливо, щоб дитина зростала, щоб дитина бачила, що в неї виходить, щоб це додавало впевненості, додавало бажання щось додавати і у чомусь досконалюватися.